Вітаємо вас, друзі! Чергова порція інтернет-відео вже чекає на вас. Зберігати магазинну їжу іноді вельми важко. Тепер є можливість запакувати термопакет і не дати можливості продуктам зіпсуватися. Все, що треба, це пристрій і дві батарейки. Захищати треба не тільки їжу. Екран смартфона можна захистити від подряпин та пошкодження за допомогою нового засобу. Як демонструють виробники, навіть молоток не розіб'є екран після обробки. А тут правда життя. Коти не можуть поділити шмат м'яса, але головне тут правильно зайняти місце. О той, третій, непогано влаштувався. А ці два друга морські свинки вирішують усе без крику і шуму. А навіщо? Хто швидше хруме, той більше з'їсть. Палатка в лісі – то вже не модно. Американський мандрівник показав усьому світові, як можна побудувати будинок в лісі без спеціальних інструментів. Лише погляньте, не тільки стелю та стіни зробив, а й провів опалення. Зважаючи на тарифи, мабуть, взимку економніше буде саме так опалювати оселю.